За танк – 50 тисяч гривень, за бойовий літак – понад 100. Кабмін вирішив платити учасникам АТО за знищення ворожої техніки. Постанову уряд ухвалив напередодні. Також хочуть збільшити виплати військовим, які беруть участь у бойових діях. Коли почнуть видавати гроші – невідомо, адже механізм ще не прописаний. Чому солдатів вирішили заохочувати преміями саме зараз у Збройних силах, чітко не пояснюють. Мовляв, така практика була й за часів Другої світової. За безпосередню участь військовослужбовців в бойових діях, крім того, буде виплачуватись, планується виплачуватись до 1000 гривень за добу. Ну і додаткова винагорода за знищення військової техніки, можу привести цифри, становить 10 мінімальних заробітних плат або 12 тисяч гривень за знищення автомобіля, за знищення танка 48 тисяч гривень, реактивної системи залпового вогню 60 тисяч гривень, бойового літака 121 тисяча гривень. Це буде отримуватись кошти на підрозділ, який бере участь в виконанні того чи іншого завдання. Якщо це виконує батальйон, відповідно, кошти буде отримувати батальйон. Якщо це виконує завдання бригада, інший підрозділ, кошти будуть направлені на підрозділ.